провадження за обвинуваченням Барчука Віталія Анатолійовича, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Хто з'явився? Судове засідання з'явилися прокурор Кононенко, обвинувачений Барчук, захисник обвинуваченого Казарян, потерпілий Лукасевич. Не з'явилися свідки Катьовкіна, Кузневич та Стрелюк. Судові повістки були неодноразово направлені, але поверталися із закінченням встановленого строку зберігання. Номера телефонів, які вказані в обвинувальному акті, не дійсні. Також прокурором передавалися судові повістки працівниками поліції. Але свідки не з'явилися. Фіксування судового процесу та відеофіксація здійснюється за допомогою програми АКОР. Так, судово до відома сторін до учасників судового провадження. Вже дійсно сьогоднішнього засідання участі кримінального провадження бере участь прокурор Кононенка, яка включена в склад групи прокурора, який здійснює повноваження прокурора у даному кримінальному провадженні, згідно з постановою першого заступника керівника прокуратури Миколаївської області Миколаївської місцевої прокуратури номер 2 від 20.02.2019 року. До названого прокурора відводи у обвинуваченого та захисника є? Запис відводів немає. Немає. Прокурор оголошується склад суду. Дане кримінальне провадження розглядається під головуванням судді Котурланової, секретаря судового засідання Сидорової за участю обвинуваченого Барчука, захисника останнього, адвоката Казарян, терпілий Лукасевич. У вас є відводи до складу суду названого захисника? Немає. Немає. І так, судове засідання, як зазначено секретарем, не з'явилися свідки. І суд з'ясовує думку сторін з приводу можливості проведення засідання у відсутності названих осіб. Думка прокурора. Шановний суд, вважаю за можливе проводити судове засідання за відсутності даних свідків. Та в зв'язку з чим прошу змінити порядок досудження доказів, а саме розпочати з долучення письмових доказів, а на наступне судове засідання вже депутати свідків та обвинувачення. Думка обвинувачного та записника. Запис, можна обговорити ваш час. По-перше, я вважаю, що у нас вже вибраний порядок, і це дуже важливо, щоб були допитані свідки, а потім вивчені письмових матеріалів. Тому що, якщо ми будемо вивчати письмове, а потім допитувати свідки, ми ще раз будемо вивчати письмове. Це по-перше. По-друге, прокурора, я розумію, що вона в постанові, але я на 100% скажу, що не володіє таким об'ємом знань кримінального провадження, як прокурор, який ходить вже півтора роки тому. А також прокурор, якщо би приймала подальшу участь в судових засіданнях, я розумію, вона повинна була б взяти перерву для ознайомлення з матеріалами, а потім вступати в справу. А прокурор сказав, що я на одне провадження, ви мене вибачте, потім, коли будуть якісь там немовки, на кого писати жалоби, що буде. Якщо прокурор в подальшому буде приймати участь, питання. А якщо на одне судове засідання, там, ви вибачте мене, там серйозні питання, які будуть в матеріалах кримінального провадження. До кого потім буде запитання? Ну, кого бачимо. А також можна ще репліку ваш час сказати? Ну, кажіть. Також хочу сказати, що даних по тому, що якщо прокурор там брав обов'язковість, якісь рапорта, щось повинно бути. А так, зі слів, ну, вибачте, це кримінальне провадження. Якщо не телефонує, хай складають рапорти, доставляють в суд, щоб було видно, щоб ми потім вирішували, це буде привід свідків або щось. Ви людину обвиняєте в 121-й орган обвинувачення. Ну, так, докази, що цього повинні бути. Ну, це ж не за слів, що свідків нема, давайте порядок змінимо. Якщо б ми не могли там свідків неодноразово доставити в судове засідання, або ще щось, я розумію. А так як нічого не робилось, не рапорта, нічого нема. Сумше це хочу. Думка підтримую. Я підтримую прокурора. Задовольнити клопотання прокурора, змінити порядок дослідження доказів і перейти до письмових доказів, що місце матеріала кримінального провадження. Приймаючи таке рішення, суд приймає до уваги, що відповідно до 149 УПК України, незважаючи на встановлений судом раніше порядок, суд має право з клопотанням сторін змінити порядок дослідження доказів.
В разі неявки судове засідання свідків з будь-якої причини, якщо допит названих осіб передбачений порядком, який встановлений судом, суд безумовно має право його відкласти, судове розгляд. Дійсно. І у прокурора дійсно є право, відповідно до статті 324 КПК України, саме четвертої частини названої норми, звернутися з клопотанням, з проханням відкласти розгляд справи для вивчення матеріалів кримінального провадження. І суд в такому разі, за наявності такого клопотання, зобов'язаний це зробити. Однак саме прокурору необхідно вирішувати це питання для себе, наскільки він готовий до участі у даному засіданні. Прокурор з таким клопотанням до суду не звертався. І згідно з постановою, на яку вже посилався в суд, перший заступник керівника прокуратури Миколаївської області, Миколаївської місцевої прокуратури номер 2, не зазначав, що названий прокурор бере участь лише в одному судовому засіданні. Даний прокурор включений в групу, а саме склад групи прокурорів. Він діє не за дорученням, яке дає право йому приймати брати участь лише в одному засіданні. За такого приходу до такого висновку і про те, що прокурор прийшов лише на одне засідання, названий прокурор суду не повідомляв. Судове рішення вже прийнято. І так.